Поїхали. Перший спікер вечірнього марафону Ігор Кім, військовий офіцер, голова громадського об'єднання «Створи себе сам». Ігоре, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Давайте спочатку про по загальних темах, які стосуються того, що відбувається на війні і на фронті. Знаєте, від понеділка до суботи, коли ти в ефірі, ця вся інформація переварюється, і я для себе роблю якийсь такий, ну, акуратно позитивний висновок, що ситуація буде найближчі дні для ЗСУ мінятися на краще, що важкими боями Збройні сили України просуваються на півдні, не те, що стримують ворога, відкидають ворога і прогризаються через оборонні споруди, які будувалися. Які ви оцінки даєте ситуації на сьогоднішній момент? За себе я скажу, як за військового офіцера, як за військовослужбовця, я не експерт, але можу пояснити, що лінія оборони противника складалася з трьох ліній. Це мінна лінія, це безпосередня лінія Сировікіна, основна лінія оборони, і запасна лінія оборони. Наприклад, першу лінію, яку вони не передбачали, що ми пройдемо, це в напрямку Роботіно, ми її пройшли мінні поля і дійшли, вклинилися в першу лінію оборони противника. На сьогоднішній день наш контрнаступ просувається вперед. Військовослужбовці роблять все для того, щоб вигнати ворога з нашої землі і виконати бойові завдання, які ставить командування перед військовослужбовцями. Росіяни як до цього готуються? Ну, більше не готуються, як реагують? Тому що біля Токмака говорять, що ще якусь четверту лінію оборони будують навколо міста, там заливають бетоном. Ну, якісь страшні речі. Це яка вже п'ята лінія оборони буде? Токмак для них – це стратегічний об'єкт. Чому? Тому що там проходить залізнодорожний шлях, через який вони постачають логістику свою. Відповідно, для них це є пріоритетна лінія оборони. Так, вони створили там кругову оборону. Відповідно, там є аеропорт, який є для них стратегічним об'єктом і підсиленням їхніх сил і засобів. Ну, наскільки я розумію, основного контрудару наших угруповань ще не було. На сьогоднішній день ми розтягуємо їхні резерви, які вже вони на сьогоднішній день задіяли. І я думаю, що в ближньому майбутньому ми побачимо колосальну стратегічну думку нашого командуючого. Задум, який так зараз втілюється. Мені кажуть експерти в ефірі, Ларисо, ви знаєте там, чуєте, не знаєте, 5% від того задуму, який відбувається, а може навіть і 2%. Я сприймаю цю інформацію, до речі, як позитив, тому що нам не треба знати 100%, нам треба бачити, як звільняється українська земля. Ну, тобто, хай буде цей задум успішний. Де найтяжче зараз на передовій для наших? Чи можна так ставити питання? Я думаю, що в нас є активні ділянки і є так звані пасивні ділянки, де ми стоїмо в глухій обороні. Тобто, активні ділянки – це схід безпосередньо і південь, де ми розриваємо зараз резерви противника. І я думаю, в одних із цих напрямків буде основний контрудар. Угу. І ворог не знає, де, чи схід, чи південь. Абсолютно. Так? Експерти говорять, що вже варто залучати резервні підрозділи. Армія наступу, була така потужна реклама, знаєте, підрозділи наступу збиралися. І от буквально, ну, вчора Роман Світан у нас включався і говорив, що хлопці, які там йдуть на передовій зараз, вони вже зробили свою основну роботу, пора підключати армію наступу. Що ви скажете? Я думаю, що взагалі перемога коїться, як кажуть, резервами, тобто в основному останні, хто задіється, це резерви. Тому чим пізніше ми задіємо резерви, тим більше успіху нашого контрнаступу і успішності операції в цілому. Я думаю, що командуючий ГШ чітко розуміє всі пріоритети і чітко аналізує, веде розвідку пересування противнику в різних напрямках. Тому... А ми дізнаємося, що армія наступу вже задіяна? Чи це процес, який нам оголошувати не будуть? На сьогоднішній день, я думаю, що це містить певну державну таємницю, і ми дізнаємося вже по факту застосування даних підрозділів. Ви який прогноз даєте на цю осінь щодо звільнення території України? Я думаю, що цієї осені будуть розбиті основні сили і засоби угруповання противника, а з наступного року, я думаю, що за допомогою безпосередньо переваги у повітрі ми зможемо визначити основний контрудар і звільнення наших територій. Більше того, я думаю, що буде заглиблення на територію противника.
На території. Тобто це не йдеться про окупований Крим? Ні, це не йдеться про окупований Крим. Крим – це наша територія, наша земля, яку ми повинні відвоювати зараз противника. Хороший прогноз ви даєте. Щодо того, що будуть знищені основні сили противника, як не дати ворогу перегрупуватися, підтягнути свої додаткові сили? Там уже є інформація в нас новинах, що там вагнерівців збирають, ті залишки, які лишилися на контракти в Збройні сили Росії, що нових набирають, значить, не вагнерівців, а ці штурмзи. Так. От. Тобто ворог розуміє, що сили їм потрібні. Мобілізація, знову ж таки, на Росії. На сьогоднішній день війна ведеться і повинна вестися більш технологічно. Ворог застосовує саме людські резерви. Це про що говорить? Що технологічна війна і також війна контрбатарейна, вони її програють. Тому що поставки, які відбулися західними нашими партнерами, вони забезпечили дальність і кучність і точність нашої артилерії, що дає нам перевагу над сьогоднішнім ворогом, який в нас виникнув як Російська Федерація. Тому, щоб компенсувати цю перевагу, вони будуть намагатися, так як робили і завжди, накидати людським ресурсом. Тобто це «Штормзет», вагнерівці і інші мобілізовані сили. Цікава теза про технологічну війну. Буквально сьогодні в медіа з'явилися матеріали про те, що так як ведеться ця війна, будуть переписані підручники ведення військової справи, тому що є там види озброєння, які майже не використовуються, а сучасна технологічна, оці всі речі, дрони і все, що там з неба дає розвідінформацію, все це сучасна війна, яка ведеться зараз. От як ви вважаєте, Україна переважає в цій технологічній війні? Це перше. І друге, фактично за рахунок технологізації ми завдали великого удару по Чорноморському флоту Російської Федерації і відбили вплив у Чорному морі. Тобто це щось унікальне? Так, це унікальне. Ми сьогодні задали тенденції нової війни. Там, де технології переважають великі капіталовкладення в оборонну здатність любої країни. Тобто на сьогоднішній день дрон, який вартує там 1/100 частини любого великого крейсера, може поразити крейсер і потопити його в тому ж Чорному морі. Ми сьогодні фактично показали всьому світу і Російській Федерації, що ми можемо дати відсіч сучасними технологіями. Наше завдання – розвивати ці технології, тому що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. І ми не в ресурсі, щоб перемагати саме людським ресурсом. Тому ми повинні безпосередньо схилятися на розвиток технологій, на розвиток інституцій, на розвиток озброєнь, які на сьогоднішній день в нас є, і ми повинні їх розвивати. А вчора також цікава думка пролунала. Експерти ставляться до ситуації в Криму як така, що буде розвиватися в позитивний бік для нас. І Керченський міст уже сприймають як ніби списаний об'єкт. Чи вірно це? Тобто, чи рано, чи пізно він перестане функціонувати? Я думаю, в цьому є якась суть по одній простій причині, що якщо ППО на сьогоднішній день не справляється з цими вогневими цілями, які прилітають на територію АР Крима, відповідно, збільшення їхньої кількості дасть перевагу нашу над противником в цьому районі відповідальності. Я все-таки повернуся до тієї тези, яку ви сказали. Вона прямо мене зачепила, що зайдемо на територію Російської Федерації. А можна якось більш конкретніше вашу візію пояснити? Це що, Білгородська область чи що? Чи куди ми зайдемо? Російська Федерація в своїх планах проведення бойових дій планувала створити мілітаризовану зону, яка б відділяла, скажімо так, повноцінну континентальну Україну від Російської Федерації на максимально дальній постріл артилерії. Тобто, відповідно, піхотної артилерії, яка знаходиться в лінії зіткнення. Я думаю, що ця буферна зона має з'явитися на території Російської Федерації. І я думаю, що про це думають наші генерали. Тобто ми виходимо на межі, на кордони України законні. І все, до чого дострілює гармата, це буферна зона. Так, 152-й, 155-й калібр.
І скільки це відстань вглиб? Ну, вглиб це може бути до 30-40 кілометрів, а той, щоб створити максимальний рубіж, я думаю, 100 кілометрів вглиб території. З військової точки зору це стримуючий фактор для ворога? Чи ні? Чи дрони, ракети і все інше, що літає над головою, буде переважати? Тут вже буде залежати від економічної потужності країни. Тобто, якщо наші партнери не будуть вести з Російської Федерації торгівлю корисними копалинами і, відповідно, не будуть здійснювати торгівлю східні країни, відмовляться від Російської Федерації як від основного плацдарму сировини, тоді, відповідно, їхня економічна потужність зменшиться, і виготовлення саме дронів, які будуть прилітати до нас, вона зменшиться в рази. Відповідно, наші ПВО зможуть з легкістю з нею справлятися. Дуже цікаво, дякую. Так, зараз відбуваються серйозні кадрові зміни в Міністерстві оборони. Ви знаєте, новий міністр, нові заступники. Чого ви очікуєте і чи вплине це, на вашу думку, на забезпечення Збройних сил України? На мою думку, менеджмент в Міністерстві оборони має заходити професійний. У мене все ж таки є надія, що на сьогоднішній день прийшов той менеджер, який організує систематичну роботу Міністерства оборони України. А це саме, що стосується закупівель озброєння і безпосередньо боєприпасу. Тому що на сьогоднішній день частота і кучність пострілу гармати залежить просування противника на нашій території. Чим швидше, чим більше ми будемо отримувати саме боєприпаси до артилерії, до ракетного озброєння, тим менше противника буде просуватися на нашу територію і буде прагнути заволодіти певними участками, районами оборони. Ви сказали закупівля зброї і техніки. Скільки зараз, ну, у відсотках Україна закуповує, а скільки отримує? Ну, на сьогоднішній день ми маємо зрозуміти, що економіка країни не в кращому стані, оскільки ми в стадії війни. І я думаю, що частину того озброєння, яке ми отримуємо, воно купується безпосередньо за бюджети і за позики, які ми беремо в західних партнерів. Який відсоток, я не можу 100% вам тобто, сказати. Тобто нам не все дають просто так, ми купуємо. Да. Так, абсолютно. І це серйозні цифри. В мотивованість Збройних сил України, мені здається, що корупційні скандали, політичні ігри, оці спекуляції, маніпуляції, вибори, там, зробити Україну президентською республікою, а не парламентсько-президентською, всі зашквари з людьми, які там сидять на Мальдівах і так далі. Мені здається, що це дуже б'є по настроях наших хлопців. Абсолютно. Я вам можу передати настрої з окопу. Тобто, що хоче військовослужбовець, обороняючи свою країну в окопі? Він хоче безпеки для своєї родини. Він хоче безпеки для своїх односельчан, громадян, міста, в якому він проживає. Тобто, відповідно, якщо він розуміє, що в нього тил прикритий, відповідно, він більш мотивований забезпечити безпеку всієї країни, саме в тому районі відповідальності, де він знаходиться. І чим швидше ми зрозуміємо для себе, що маніпуляції і популізм вже для цих людей не пройде, тобто ці люди безпосередньо вже усвідомили ціну життя, тим швидше влада переформатує і безпосередньо політики переформатують своє прагнення, можливо, в допомозі країни саме в політичному напрямку. Тому що від політичного напрямку залежить вся концепція і швидкість закінчення війни. Тобто солдат може обороняти рубіж в районі відповідальності і в період, поки політики не домовляться або принаймні не захистять на політичному рівні рубежі нашої країни. Так, ну і тепер прийшов час поговорити про проект «Створи себе сам». Ви тренуєте цивільних людей вже досить тривалий час. Я прочитала, що з 2014 року. Так? Так, абсолютно. Наше бажання – мілітаризація цивільного суспільства. Тобто ми розуміли, що початок війни буде, і ми розуміли, що ця війна буде повномасштабною, і ми намагалися максимум
активізувати тих цивільних громадян, які в подальшому будуть мобілізовані в Збройні Сили України, в Національну гвардію, в поліцію і будуть виконувати військові функції на території розмежування, на території бойових дій. Відповідно, ми організовували клуб людей, відставників, офіцерів, діючих офіцерів Збройних сил, Служби безпеки, Національної гвардії для формування проекту, який дасть можливість поштовху розвитку саме цивільної оборони безпосередньо після знищення певних міст, після в стабілізаційний період в районі бойових дій. Тобто люди навчаються поводженню зі зброєю, тактичній медицині, безпосередньо кросфіту розвивають своє здоров'я для того, щоб могти себе захистити в період стресу або дестабілізуючих факторів. Дивіться, от є така людина, як я. Вона прийшла до вас. Як я змінюся після цього? Що зі мною? Які навички, які риси характеру в мене, можливо, з'являться чи пропадуть? Що буде відбуватися? Яка трансформація? Як мінімум, ми вас навчимо користуватися вогнепальною зброєю. Так, окей. Це перше, що ви отримаєте, які навики. Як максимум, ви отримаєте тактичні знання в процесі цивільної оборони, як діяти при загрозі вашого життя. Чи це загроза там нападу на вас фізичного, чи це артилерійський обстріл, чи це поранення, як надати собі практичну медичну допомогу, тампонувати, накласти бандаж, зупинити кровотечу. Тобто ми дамо вам ці навики, щоб ви могли себе захистити. Але, звісно, планування – це саме головне. Тобто ви навчитеся планувати свої дії, передбачаючи якісь загрози. А багато людей ведуть себе по-дурному в критичних ситуаціях. Ну, знаєте, як пишуть у Фейсбуці, ракети летять, і побіжу в вікно, подивлюся. Так, да? Хоча цього робити не треба. Ну, тобто є ж якісь інстинкти, від яких треба не те, щоб відмовитися, а приглушити їх. Абсолютно. Є певні ризики, які людина не усвідомлює. І є робота людини під час стресу. Тобто, якщо у вас є напрацьовані базові навики, наприклад, от, як приклад візьму поводження зі зброєю, да, то вони відкладаються у вас на підсвідомості. Тобто, коли до вас заскочать зі зброєю в руках люди, які будуть чинити вам загрозу, то ви не будете думати, як зняти зброю з запобіжника і натиснути на спусковий гачок. У вас працює рефлекс, ваше завдання буде тільки правильно добігти до сейфу, витягнути зброю і захистити своє життя і здоров'я. А як швидко такий навик з'являється? Наприклад, він з'являється за певний період часу, але за 12 орієнтовно занять, ми вже випрацювали якусь формулу певну, за 12 занять ми даємо базовий навик, де ви з певної дистанції влучаєте в невелику ціль, тобто і таким чином можете отримати певний результат. Секретар РНБО дав інтерв'ю, і одна з цитат цього інтерв'ю, що у нас такий сусід, що у кожного українця умовно має бути кулемет. От наскільки вірний цей підхід, на вашу думку, і що значить зброя у руках людини, яка не вміє користуватися цією зброєю? Я завжди кажу, що стріляє не зброя, стріляє людина. І це єдина формула, яка забезпечує правильне поводження зі зброєю. Тобто, коли я беру до рук зброю, я, відповідно, намагаюся максимум безпечно поводитись з нею, навіть якщо вона розряджена. Я дотримуюся основних правил стрільця, і я намагаюся максимум концентруватися на безпеці з поводженням зі зброєю. Такі люди, які систематично ходять на тренування не тільки до нас, а в інші клуби стрілецькі, займаються спортингом безпосередньо стрілецьким, вони навчаються безпечному поводженню зі зброєю. З появою, я надію, що скоро все ж таки Верховна Рада проголосує за закон про зброю. Зараз я прошу у вас паузи, ми про це поговоримо обов'язково. Інна Совсун, народна депутатка від «Голосу» на зв'язку з моєю студією. Інно, доброго вечора, чуєте мене, бачите, все нормально. Ми говоримо про те, як людина має підготуватися, як українець має підготуватися для того, щоб давати відсіч на всіх рівнях ворогу і в цивільному житті, у військовому, вміти захистити себе, створити себе. Як ви вважаєте, ви, до речі, проходили якісь такі відповідні курси володіння зброєю, самозахисту, медична перша допомога і так далі? Чесно скажу, зі зброєю ні. Я ніколи не вчилася володіти зброєю, і я не вмію цього робити, чесно кажучи. По першій медичні якісь базові знання є. Ну і плюс це там загальна фізична форма. Це над чим я можу працювати
звідси з Києва. Тобто я почула вас, так, да, є над чим працювати, як то кажуть. Але вчора я попросила наших редакторів зв'язатися з вами, тому що я хотіла знати, чи є якась реакція правоохоронних органів на вашу ініціативу, щоб відкрити кримінальне провадження щодо колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича. Ви написали заяву в відповідні органи, тому що його слова щодо жінок, вони розпалюють, так би мовити, певні моменти агресивності і навіть ненависті. От сьогодні минула вже доба. Що ви скажете? Яка у вас є новина для нас? Реакції з боку правоохоронних органів немає, але це логічно, тому що вони тільки, коли вчора ввечері ми надіслали заяву, що цікавіше, що до мене написало багато колег-депутатів по парламенту і сказали: «Інна, а відкрий ще раз цю заяву, щоб ми теж підписали». Угу. Тобто ми її відкривали заново, і ще депутати приєднувалися, бо вони хотіли до цього долучитися, тому що їм вже теж це набридло, тому що, розумієте, це ж не перша така заява. Такого ж типу, звичайно, що перша, але до цього ми чули інші речі, які він заявляв, і вони теж дуже далекі від адекватності. І тому, звичайно, що є багато речей, через які варто було звернутися до суду, але в даному випадку саме ці заяви про бажання душити жінок, вони, вочевидь, є пропагандою насильства, і це підпадає під дуже конкретну статтю Кримінального кодексу, і тому тут якраз було найлегше подати до суду, тому що тут є конкретний предмет, щодо якого, власне, правоохоронці мають працювати, а не просто на рівні публічного осуду намагатися виправити ті заяви, які Арестович робить в публічному просторі. Скажіть, багато людей підписалося під вашою заявою? Це чоловіки, жінки? Що це за континент? По-різному. І чоловіки, і жінки. Близько 10, здається, тих, хто підписалися станом на декілька годин тому, те, що я перевіряла. Але дуже багато ще мені просто написали в приватні повідомлення. Хтось попросив, до прикладу, продублювати це звернення на уповноваженого з прав людини. І ми теж підготували таке звернення. Тобто, окрім поліції і прокуратури, ми ще туди продублювали це звернення. І знаєте, що мене вразило, звичайно, це кількість людей, які в соціальних мережах відгукнулися і сказали, нарешті хоч якась дія. Тобто, вочевидь, що він став таким дуже драстичним персонажем для публічного простору українського, і людей це добре вже виводило з себе. Я просто бачу по деяких коментарях, коли люди кажуть, що давно треба було щось з ним зробити. Але що мене, знаєте, насторожує? Це, звичайно, те, що були коментарі і тих, хто казав, що не можна його чіпати, що він нічого поганого не робиться. І так далі. Тобто ось ці коментарі теж були. І ви бачили в тому числі, я думаю, в соціальних мережах під його постом, де він сказав, що він для того, щоб пояснити свою позицію, шукає жінок, яких він буде душити в ефірі під час інтерв'ю, то теж знайшлися охочі в коментарях, які казали, що вони стають в чергу для того, аби стати обраними. Ось це мене насторожує. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що нам закидають, що ми такими обговореннями створюємо додаткову піар-кампанію Арестовичу? Розкручуємо його тренінги, грубо кажучи. Дивіться, я вважаю, що ці тренінги треба не розкручувати, а закривати. І єдиний спосіб це зробити – це через правові механізми, які у нас є. І треба розуміти, що одна справа, коли він просто поширює якісь неадекватні погляди, або коли він обманює суспільство, за це теж треба нести відповідальність, але, вочевидь, більше політично і морально. Але у випадку з цим це прямі заклики до насильства. І це семінари, за які знаходяться люди, це теж важливо відзначити, які готові за це платити. І це теж, насправді, дуже небезпечно. Але ось це поширення поглядів про те, що насильство щодо жінок є нормою, тут зупиняється моє бажання не підкидати, так би мовити, дрів у вогонь його хайпу, тому що це небезпечні погляди. Це погляди, поширення яких має вплив на конкретні життя людей, на конкретні життя жінок, і тут треба ставити крапку. Тобто я це робила, я вам чесно скажу, я не очікувала такої бурхливої публічної реакції, публічного обговорення цієї заяви. Моя задача первинна була в тому, що має поліція відреагувати, ці тренінги, чи семінари, чи як воно називається, мають просто припинитись. Вони мають перестати існувати в такому вигляді, як вони існували.
Інно, на жаль, немає часу. Дякую вам за включення. Дякую. Будемо сподіватися, що правоохоронці відреагують. Інна Совсун, народна депутатка від «Голосу». Повертаємося до розмови в студії. Ігор Кім. Не будемо коментувати тему арестовача. Ну, ми розуміємо, що ваша програма «Створи себе сам» принаймні потрібна жінкам в суспільстві, де є арестовачі, які пропонують нас душити. Так, що хочу запитати. Працівники «П'ятого каналу» побували на тренінгах «Створи себе сам». І народилася базова ідея відеотренінгу. Розкажіть про це, в чому їх особливість і чому ви зазначаєте, що все треба робити під наглядом? Поясню, що на сьогоднішній день ми живемо в інформаційному світі. Тобто ми отримуємо багато інформації, але перевірити її достовірність дуже важко, оскільки, скажімо так, основу і базу будь-яких знань ми беремо відповідно від практики. Я ж безпосередньо практикуючий інструктор, я практикуючий офіцер, тобто я безпосередньо служу з періоду 2004 року і маю досить великий комунікаційний рівень і безпосередньо практичний рівень там застосування використання зброї, також і тактично-спеціальної підготовки. Відповідно, я можу передати для самозахисту любому цивільному той блок, який потрібен йому в визначений період, визначені загрози, які виникли сьогоднішній день в період війни. Да? Тобто я розумію, що, наприклад, тактику CQB, там, міського штурма і, чи польового штурма, це не потрібно давати цивільному, який знаходиться вдома в себе, має мисливську спортивну зброю. Йому потрібно достатньо знати, мати знань для того, щоб приготувати зброю і оцінити загрозу, наприклад, від нападника. Як мінімум. І в якому правовому полі він може знаходитись, да, в той чи інший період часу. Так само легалізувати, як правильно, зброю. У нас дуже мало інформації саме про легалізації цивільно-мисливської зброї. Тобто ми можемо дати і консультації, і безпосередньо розповісти, як це зробити в законний шлях і допомогти собі в певний період захистити себе. Це саме головне, до чого ми призиваємо наших. У нас хвилиночка, скажіть, скільки людей, ну, от 14-й рік і 22-й? Скільки людей збільшилось у вас на ваших заняттях? Рівень значно зріс, і він зростав поступово, тому що ми такий формат подачі інформації, такий формат тренінгів не був до цього застосований. Ми, відповідно, зайшли в ту нішу, яка дала нам можливість залучити велику кількість, і це, скоріше всього, як кажуть, сарафанне радіо. Угу. Тобто про нас почали говорити, що там цікаво, там можна отримати інформацію. Тобто в нас, якщо на початку було сотні, то зараз у нас тисячі відвідувачів, які до нас приїжджають, і насиченість досить велика. Так, одразу хочу сказати нашим глядачам, ви можете знайти на нашому YouTube-каналі інформацію під назвою «Захисти себе». Там є тренінги по самообороні, стрілецькій зброї. Зараз готуємо для вас дві серії про першу медичну допомогу. Ну і головне, не повторюйте все, що ви бачите самі, робіть це під наглядом фахівців. У нас, що там з часом, друзі, кажіть мені, 30 секунд є час тільки попрощатися з вами. Про те, чи треба міняти українське законодавство щодо зброї, поговоримо наступним разом. Пане Ігоре, приходьте до нас. Дякую. Ви, спасибі. Ігор Кім, військовий офіцер, голова громадського об'єднання «Створи себе сам».